Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого каналу. Привіт, Максиме. Доброго дня. Хотілося б від тебе почути щодо зустрічі із головою правління паном Жмаком 10 березня і представниками Вільної профспілки залізничників України. Тож, будь ласка, тобі слово. Так, доброго дня, колеги. Я бачу після відео Сергія Івановича багато, скажімо так, емоцій і нерозуміння, що відбулося. По-перше, що я хотів вам сказати. 10 числа відбулася зустріч. Ми вперше зустрілися з новим керівником ПАТ АТ «Укрзалізниця». Скажімо так, по-перше, зустріч відбулася. Він не ховався, на відміну від попередника, знаєте, як його прізвище, в очках такий, з бородою був, з золотими пуговками і так далі. То саме цікаве, що ми дізналися, до цього часу жодне наше звернення до нього не доходило. Просто-напросто. По-друге, зустріч відбувалася в тому форматі, що нас запросили. І ми приїхали з своїми запитаннями дізнатися, які дійсно відбуваються зміни в «Укрзалізниці» і що поставило перед собою, яку ціль поставило нове керівництво АТ «Укрзалізниця». Жмак доповів нам свої, скажімо так, принципи своєї роботи і що він хоче робити. Це не наші побажання і так далі. Це його слова. Сергій Іванович вам розповів його слова. Може, ви щось не зрозуміли, тому я повторюю. По-перше, підняття на 8% заробітної платні. Чому так? Пояснюю. Це слова не мої, слова Жмака. Укрзалізниця йому дісталася з боргом в 12 мільярдів тугриків. Ну, скажімо так. Кому завдячує цьому? Чому завдячує? Ми, залізниця, шановні попередники, головний представник бананової профспілки, який чомусь попередні роки спокійно підписував документи про те, що галузева угода виконується, меморандуми підписував. Його все влаштовувало в роботі керівництва «Укрзалізниці». Нічого йому не... Ну, все було класно. Отак. Ну, зараз йому наступили на хвоста, пану цьому. І він рішив організувати акцію. Про акцію трішки пізніше. Я вам знову ж таки буду повторювати і ще раз повторювати, що і чому робиться. Друге питання, не те, що питання. Що сказав ще Жмак, Сергій Іванович вам розповідав. Дуже багато було питань піднято з нашої сторони. Про це можна знімати 5-годинний фільм, але вибачте, часу на те, щоб розжовувати, пояснювати, чому, де, що і для чого, немає у нас фізично часу. Ми займаємося роботою нашої профспілки і питаннями наших членів профспілки. Вони вирішуються, ці питання. Жоден з членів профспілки вільної не працює по 4-денки і так далі, що ви там всі пишете, і возмущаєте, що нас все влаштовуєте. Задавайте ці питання своєму головному банану, чому він допустив і підписав. Ми не підписували дозволу на 4-денку. Вільна профспілка, підпису ви там не знайдете. А там запитайте, чому ви працюєте по 4-денки. Наші люди, члени вільної профспілки, не працюють. Зрозуміло? Зрозуміло. Поїхали далі. Що в нас? Я там любітелів пописати в інтернеті трошки повиписував питання. Знову ж таки, вернуся до тої, скажімо так, інформації, що всі напали, от Жмак, Жмак, Жмак. Знову повторяюсь. Ми з ним зустрілися перший раз. Зараз багато інформації сипеться такий-сякий. Згадаємо Бальчуна. Що говорили? Рокер. Що там ще про нього говорили? Ну, багато дуже всякої грязі лили. Він не витримав. Він працював трошки більше року.
і пішов у відставку, да? Згадаємо 17-й рік. Проведена нами акція «Робота по інструкції» в 17-му році. Два дні акція ця зайнялась, підготовка і так далі. Що отримали ми тоді? 50% плюс до заробітної платні. Згадали? Нагадую ще раз, бо я бачу дуже коротка пам'ять у наших спеців диванних з комп'ютером в руках і там чи з телефоном. Нагадую, що цей рокер, байкер і людина, яка вам так не подобалась, підняла вам зарплатню на 50%. 8%, які обіцяє жмак, не ми обіцяємо, не бубняк своєю там огромнішою конторою, яка там хоче щось, а жмак, який на посаді знаходиться 5 місяців, здається, якщо не більше, не менше, не буду утверджувати. На початку року ніхто не говорить вам, що ми на це погоджуємося. Зараз жмак займається питанням тим, що шукає гроші на підвищення заробітної платні. Ми йому підказали, де їх можна знайти. Це 3 начальника на одного працюючого. Це мертві душі в деяких підрозділах, коли числиться 50 чоловік, а працює лише один. Це непонятні фінансування лагерів, які знаходяться незрозуміло в чиїх руках, але не в руках залізниці. Повідомляю вам, що власності Укрзалізниці знаходяться лише 4 оздоровчих центри. Там Миргород, Южна дорога і так далі. Все решта незрозуміло чиї. Це кошти ваші і наші. Також є цікава інформація про виплату вислуги. Повідомляю, хто не зрозумів, про що говорив Сергій Іванович. Вислуга років, на нашу думку, повинна виплачуватись лише працівникам Укрзалізниці. Не головам профспілок, які ніколи не працювали на Укрзалізниці. Не працівникам профспілок, які ніколи не працювали на Укрзалізниці. Вони є найнятими людьми профспілки. Вони не працюють на Укрзалізниці. На даний момент, до чого я підвожу, пан Бубняк організовує акцію, спочатку страйк, тепер вони вже роботу по інструкції об'являють на 31 березня. Повідомляю ще раз вам, пояснюю, щоб ви нарешті зрозуміли. Я вже говорив в попередньому відео, є у них гарні питання, які вас заціпають за душу. Це підняття заробітної платні. Це виконання колдоговору про підняття на 25%. Знову ж таки питання. А чому ти проснувся тільки тоді, коли тобі наступили на хвіст? Коли у тебе забирають вислугу? Коли тебе перестають фінансувати твою власність, яку ти потім можеш продати? До речі, можете запитати у львів'ян. 3 дитячих лагеря там уже продані. Не будемо говорити ким, якщо захочете, знову ж таки, можна годинами розповідати. По-третє, там є гарне питання добові і так далі. Це вас все зачіпає за душу, я вас розумію. Я теж за ці питання вийшов би на барикади. За зарплатню, за це. Але я проти пенсійного фонду «Магістраль», тому що кошти, які буде «Укрзалізниця» туди вкладати, це наша з вами зарплатня, і далеко не зрозуміло, хто є власником цієї магістралі, цього фонду, і хто потім купе собі острів в Тихому океані. Друге питання. Я відмовляюся фінансувати чиюсь власність. Це касається баз відпочинку, які до сих пор не зрозуміло чиїй власності. Повторюсь,
Ви готові виходити за ці два питання? Якщо ви не зрозуміли, вас всіх закликають за ці питання, в тому числі виходити на страйк або на роботу по інструкції. Ще раз повторюю. Одне питання. Заробітна платня. І ми всі приймаємо в цьому участь. Ми готові виходити на роботу по інструкції. Ніяких страйків. Це марна трата часу. Італійський страйк, там як хочете його називайте. Але одне питання – це підвищення заробітної платні. Все. Далі можна буде говорити. Те, що хочуть вашими руками зробити, я вже говорив неодноразово. Задумайтесь ще раз. Ви готові страйкувати за те, що хтось купить колись собі острів в Тихому океані? Задумайтесь.